Стійка на руках, на ліктях, перекиди, берізка – все це лише крапля в морі одного з найнебезпечніших видів спорту. Не хобі, а стиль життя. Такі легкі та на вид граційні рухи – це роки старанних тренувань. Сьогодні про акробатику розкажу вам я, Марта Воловецька. Слово «акробат» пішло від грецького «акробатис», тобто «хожу на шпиньках, лізу вгору». В сучасному світі акробатика – це різновид гімнастики, який включає в себе вправи на спритність, гнучкість, балансування та силу. Існує декілька видів акробатики – спортивна, циркова і спеціальна. Спортивна акробатика відрізняється від інших тим, що в ній існують лише стрибкова, парна і групова програми. З цирковою акробатикою ми познайомилися ще в дитинстві, коли з батьками приходили подивитися на літаючих під куполом акробатів та акробаток. Спеціальна акробатика застосовується для тренування спортсменів різних видів спорту та напрямків танцю. Акробатика вимагає регулярних занять, а для того, щоб досягти серйозних результатів, потрібно йти в цей спорт змалечку. Ще нещодавно вступ в секцію з акробатики був задоволенням суто дитячим. Проте світ прогресує і стирає межі. Тепер відчути себе акробатом можна у будь-якому віці. Останньому випадку олімпійську медаль ви, звісно, не отримаєте. Проте основним акробатичним елементом навчитесь. До речі, акробатику включили в список олімпійських видів спорту всього 3 роки тому. Якщо ви не претендуєте на те, аби стати професійним спортсменом, то 2-3 заняття на тиждень вам буде достатньо. А якщо ви хочете досягти вищих результатів, то готуйтеся приділяти цьому більше свого часу. Детальніше про гімнастику ми поговоримо з паном Євгеном, заслуженим тренером України. Чи існують протипоказання до занять гімнастикою? Якщо дитина має протипоказання на медичній основі, якщо лікар забороняє займатися категорично, то так. А взагалі гімнастикою або акробатикою може займатися практично всі діти. Акробатика – це набір різноманітних трюків. Які з них найскладніші? Акробатика складається з деяких підвидів спорту. Є акробатика силова, отак як там хлопчики займаються, там в парах, в трійках, а є акробатика там, де вони скачуть на доріжці, то такі акробатичні елементи, трюки там, де роблять сальто, подвійне, потрійне, прямим тілом, таке інше. Захід кар'єри спортсмена приблизно 25-30 років. Що робити далі? Ну дивіться, захід кар'єри спортсмена може бути навіть і раніше, і в 20 років, і 22. Справа в тому, що зараз практично всі спортсмени, які займаються серйозно спортом, вони так само займаються серйозно навчанням або дістають якусь професію. Тобто спорт вже не самоціль, як колись було. Професійних спортсменів дуже мало. І після того вони або займаються далі в спорті, лишаються судді, тренери, допомагають тренерам, або працюють десь на виробництві і викладачами і таке інше. Так що я думаю, що є багато, скажімо так, шляхів для того, щоб спортсмен спокійно перейшов від професійної кар'єри до нормального життя. Наскільки гімнастика розвинена в Україні та в Львівській області? В Україні гімнастика зараз розвинена. Наприклад, у нас є такий олімпійський чемпіон Олег Вірняєв. Донечанин зараз живе в Києві. У нас зараз хлопчики наші українські і юніори зайняли на чемпіонаті світу в Угорщині 2-е місце командою. Виграли в китайців, в американців, в англічан, тобто в росіян. Тобто гімнастика в Україні зараз почала дуже-дуже нормально розвиватися. Ну от і все. Якщо ви все ж таки надумали відвідувати гурток гімнастики, то порадьтесь з батьками та проконсультуйтесь з лікарем. З вами була Марта Воловецька. Па-па!